І всім привіт, це я Рімішка Туту. І сьогодні я хочу показати, що у мене є така печенька. І для неї привезли отаку от посилочку одежки. Тільки зараз штука. І ось тут отака от штука. Но, бачимо. У нам, я оце за кадром записала. У неї ім'я печенька. Ну, батьки це Рімішка Туту. Я не хочу сказати, не хочу розкривати своє ім'я. Цвіт корічний. Мед? Це ні, не мед, а скорочено мед ця. Медпункт. Це довідка. Медична довідка. Вона 1 сантиметр. Як це пила? Я оці мірила. Що це? Ти зробив? Сиди тут. Так, Юзя, піднімай канапу. Піднімай. Подняла. Їй вже 8 років. От, їй 8 років. Юзя, ти забрайся, ходи. Моє відео! Сиди тут. Привіт. Кабан. Я, Юзя. Тут кабан. Так, коротко, забираємо літницю. Блін. Оце вже записано. Це не апельсинчик вона. На малагер апельсинчик. І саме інтересне тут є отака от бенчик. І оцей в мене отакон чпить. Це тепер така бай, хай сидить. Біля оцього. А ще тут привезли ось такі от два зошитка. Це зошиток, а це ручечка. Ручка, якщо ж має писати. Подожди, зараз перевіримо. Пише. Тут поки що лежить. Так, і от одежка. Нам покажу. А хочете, я вам покажу свою магію? Я. Дивіться. Ахаляй, камеру затуляй. Бачите, а ви так умієте. Ай-я-я. От берете, от в мене є отако. От одежка для нього. І зараз одягаємо цю. Вона, якщо була б такою красивенькою, її недавно зробила. Ні, давно робила цю компанію 8 років. Насправді пару. А ти, а їй взагалі пару неділь. Да, це місяця. Правда. Їй нема 8 років. Вона там, пару неділь. Так, якщо вам зараз хтось говорить, привіт. Це ми. Ну, і я. Мочку треба було обрізати. І я, привіт, поставте лайк. І якщо ви не вбите, якщо ви не поставите лайк, я прийду вас і покусаю. Я моторна свинка. Моторна свинка. Привіт, це моя бабулька. Який хороший, м'янький. Ай, не упав. Так. Упав я. Чуть її передавило. Если вы бачили вот так, не обращайте внимания, это наше освещение. Камеру просто вот так слипать. Так ваш маленький вузлик завязать. А ты уже поставил? Поставил? А подписался. Да. А, да, точно. И подписался. Если кнопочка сира, то можно взять. А ти червоня? А ну швидко зробив її сірой. Тик, ну не такий тик, і все. Дядя, ми подерзаємо. Ті, подай нам лісницю. Лісницю, дядя? Алісю. А от ти сю за лісницю. Ой, от приніс. Коли там одягаємо, треба взяти лісницю. Дядя, тяніть. От так. От, дядя, дядя. Здравиню. Що це таке робить? Все ж подивимось. Що там зверху? Капуста. Ти виросла капусточка? Ні, капуста вивалась, виросла. Не виросла. А я туди пойду. У мене тут вдруг, а вдруг виросла капуста? А вдруг? Зараз що такого приміряємо, так? На люди погнали. Браття, погнали. А мне Моня?
Соня. Я бы страшно ладно. Была шапочка. Я сюда его тебя полезу. Ой, какие маленькие, маленькие. У тебя мне была шапочка. Но у тебя не... Я тоже была, я тоже. Цепить ходок и бишь для сумка. Все, спокойной ночи. Ой, что я забыл? Куда? Ай, до ой. Тебя. До своих. Вот, конечно. Молодец, Ваня. А вроде мне знать, пусть там это. Мне будет все посвитится. Вот дивись, а? Красиво. За свет камеры. Я а засветилась камера. За свет камеры. Гучка надо искать выйти. На, ведьмить фломастер. А фломастер? А фломастер не я кручу. Вот ведьмить флакон радости. Я его зрома зробила. Я теперь сделаю раду. Я его давно уже зробила. І рада давним-давно. Ну чого він вже давно не допомагає? Та що ви робите? Кисі місі динаміт! Так, подася. Ей, і, бігі, братик, динамітусь. Динаміт, ай. Я не знаю, як динаміт. Ой, я фадер знімав з неї оце от все. Динаміт з неї, фадер вилає. Подорвый лагерь, подорвый лагерь. Мы вот, на лагерь. Поставил. Вот. А вот на чем? Хочешь, чтобы вот дайте, ударить? Вот дайте мне динамит. Вот дайте мне. Это твоя скульптура. Все, сиди тут пока что, Кисси-Мисси. Да. Динамит упал. А ну, а все? Теперь, а теперь, маги... а теперь в следующей серии Мимишка тут покажет. Смотрите. Який лице покаже, який вона лагерь їде. І всім пока. І ми з вами поїдемо.